За фактом стрілянини у Броварах, що на Київщині, затримали осіб із Волині. Про це повідомляє інтернет-видання «Українські новини» із посиланням на власні джерела. Щоправда, начальник головного управління Нацполіції Волинської області Юрій Крошко журналістам «Аверсу» повідомив, що за станом на 19.00 29 травня волинян за фактом стрілянини у Броварах не затримували. Нагадаємо, сьогодні 29 травня о 7 ранку у Броварах, що на Київщині, прямісінько у дворі житлових будинків сталася стрілянина. Десятки чоловіків зі зброєю влаштували стрільбище. Станом на 18.00 поліція затримала 24 учасники події. Поліція розпочала 4 кримінальних провадження. Правоохоронці попередньо встановили, що причиною стрілянини став конфлікт між підприємцями, які займаються пасажирськими перевезеннями.